чи здатні ми хоч трохи повторити подвиг, який зробили китайці, коли за зовсім невеликий період створили лікарню для своїх мешканців. Зі старого приміщення залишились тільки стіни та фундамент. Кожен індивідуальний бокс обладнаний системою приточно-витяжної вентиляції, яка також має функцію підігріва. Це зроблено для того, щоб в зимовий період підігріти. Ось. І має систему виставлення температури подачі повітря. Ця подія не може не радувати, тому що працювати в тих умовах, які були до, це було некомфортно, незручно і пригнічувало настрій. А зараз ми можемо бути впевнені і спокійно приступати до своєї роботи, до своїх обов'язків.